Жителька Вознесенська Ніна Ступнікова з 13-річним онуком в черзі за новим ортопедичним взуттям. За словами жінки, у хлопця спинномозкова грижа. І раз на рік йому потрібне нове взуття. Він після оперативного втручання, коли було 3 дні дитині, йому зробили спинномозкову грижу і віддати, чи неудачно, чи що, я не знаю як, але ж поставили нам діагноз – спинномозкова грижа. І з тих пор дитина потребує ортопедичне взуття. Хлопчик носить нормальну обув і йому в течение року, але ж ножка росте і треба ж постійно, щоб було вже та нова обув. Консультує та допомагає брати взуття технік-протезист Максим Черниш. Для цього потрібно для початку робити повні об'ємні заміри дитини, знімати також длину ноги. Але потім, також, коли ми їх привозимо, вони вже йдуть як готова продукція. Їх все одно потрібно коригувати під дитину, бо дані вироби не можуть виготовлятися як взуття. Тобто, хоч вони йдуть максимально готовими, але їх все одно під кожну дитину потрібно підганяти. За словами представниці товариства з обмеженою відповідальністю «Форвард Орто» Тетяни Закосілової, для людей з інвалідністю, військовослужбовців та інших окремих категорії населення компанія виготовляє протези, ортопедичне взуття, корсети тощо. Ми або виїжджаємо на заміри, якщо людина не в змозі приїхати, або щось якесь скрутне становище. Все її консультуємо, допомагаємо, підбираємо. За словами Тетяни Закосілової, раз на місяць виїжджають в Миколаївську область. В день обслуговують до 20 людей різних за віком. Старше покоління, це я маю на увазі люди пенсійного віку, це більш за все ортезування, мабуть. Да? У людей багато артритів, артрозів, це все індивідуально. Також наші бабусі, які дуже болить там спинка, ми це пропонуємо, корсети, заміряємо, підбираємо. Люди молодого віку можуть бути після аварій, зараз це найчастіше, після це воєнний стан, який люди підмінами. Цивільні теж вони, на жаль, дуже їх багато звертаються в зв'язку з воєнними діями, бо кінцівки і цивільні тіряють на війні і у себе вдома. Це ми вирішуємо індивідуально. Всі послуги безоплатні, говорить Тетяна Закосілова. Люди, які звертаються, вони найбільш питають, яка ціна протезу, чи як це відбувається. Ми це пояснюємо людям, що це за державною програмою, де є закон, 321 закон, який відповідає, що людина наша в Україні, якщо вона має всі папери, всі яким висновкам, все і звернення до фонду, то це використовується безкоштовно. За словами Тетяни Закосілової, аби оформити направлення на безкоштовне протезування, потрібно надати до Управління соціального захисту наступні документи. Копію паспорту та ідентифікаційного коду, копію свідоцтва про народження дитини, копію медичного висновку про встановлення інвалідності, діючу індивідуальну програму реабілітації, копію посвідчення, довідку про реєстрацію місця проживання. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.